Не просити, а заробляти, вирішив черкащанин Микола Васильович, аби назбирати грошей на реабілітацію свого онука. 10-річний Антон Жулай хворий на ДЦП. Його лікування потрібно чимало грошей. Проте у родини великих заощаджень немає, тому гроші для Антона вирішили шукати самотужки. Тоді його мама вирішила робити прикраси для волосся зі стрічок. Спочатку вироби продавали в інтернеті, а потім за справу взявся дідусь. Упродовж останнього місяця його можна побачити в центрі Черкас із нехитрим крамом. За цей час заробив близько 1500 гривень. Проте, щоб почати лікування онука, цієї суми мало. Ми хочемо його на ноги поставити. Ждати від государства нічого ми не можемо. Просили, їздили, ходили. І до Тулуба, і до Бабкова ходив я, нічого не тут. Ну, і вирішили це зайнятися по інтернету оці віночки, там, крім віночки, заколки для дівчинок молоденьких. Черкащани Миколу Васильовича підтримують, говорять, поважають людей, які заробляють самі, а не просять грошей на вулицях. Ой, та прекрасно стає, що люди стараються щось роблять при тих всіх умовах, в які вони потрапили. Я однозначно позитивно, що б вони не робили. Це дуже добре, тому що людина намагається вийти з того становища, в якому вона є зараз, намагається змінити своє життя на краще. Родина 10-річного Антона Жулая потребує вашої допомоги. Щоб почати реабілітацію хворого на ДЦП, варто придбати бодай одну з прикрас або переказати гроші на рахунок. Усі необхідні реквізити ви знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».